За надуманими обвинуваченнями, Україна закликає світ відреагувати на судилища в окупованому Криму. Сьогодні з першою зіркою на небі. До Умані на святкування юдейського Нового року прибули понад 25 тисяч хасидів. Атлантида, номери і погані дороги. В Брюсселі презентували українські кінострічки. Про це та інші події поговоримо далі. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. 4 обстріли зафіксували на Донбасі за минулу добу. Противник зі станкових протитанкових гранатометів накривав вогнем українські позиції біля Золотого 4 і Широкиного. Зі стрілецької зброї бив поблизу Водяного. Втрат серед наших військових немає. Про обстріли з боку найманців українська сторона повідомила ОБСЄ. У Нідерландах сьогодні поновили слухання у справі збитого над Донбасом Боїнга. Протягом 10 днів родичі загиблих пасажирів надаватимуть свідчення у Гаазі. Щоб взяти участь у засіданнях, рідні жертв приїдуть з Нідерландів, Австралії, Малайзії, Індонезії та Канади. Нагадаю, пасажирський лайнер, що виконував рейс MH17 з Амстердама в Куала-Лумпур, збили 17 липня 2014 року неподалік окупованого Тореза Донецької області. Слідство встановило, що в «Боїнг» влучили з ракетного комплексу «Бук» російського виробництва. Усі пасажири та члени екіпажу – це 298 людей – загинули. Звільнити заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла і решту затриманих кримських татар вимагають від Росії Сполучені Штати. Протягом п'ятниці і суботи російські силовики схопили Джеляла і ще 4 кримських татар. Через це до будівлі ФСБ у Сімферополі вийшли протестувати родичі та небайдужі громадяни. Окупанти схопили понад півсотні мітингарів. Їх побили, заштовхали в автобуси і відвезли до відділків. Джелялу висунули підозру за статтею «Диверсія», що передбачає позбавлення волі до 15 років. Українські дипломати вже працюють над підготовкою візиту президента США Джо Байдена до України. Втім, відбудеться ця поїздка точно не цього року. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він зауважив, що дипломатична практика не передбачає обміну візитами такого рівня в один рік. Востаннє Байден відвідував Україну в січні 2017 року як віце-президент США. Він зустрічався з Петром Порошенком і Володимиром Гройсманом, який тоді очолював уряд. Великий аудит чекає на Міністерство внутрішніх справ. Перевірятимуть управлінську гілку відомства і фінанси, повідомив очільник МВС Денис Монастирський. За його словами, це допоможе зрозуміти, що передовсім треба змінити у роботі відомства. Водночас Монастирський зауважив, розділяти структури МВС поки не планує, мовляв, це недоцільно. Раніше у парламенті був зареєстрований законопроект про виділення Нацгвардії, прикордонної, міграційної та служби з надзвичайних ситуацій у різні підрозділи. Верховна Рада України повертається до роботи після літніх канікул. Цей тиждень у депутатів пленарний, завтра вони зберуться на Погоджувальну раду і ухвалять порядок денний. Загалом на осінь анонсували ухвалення законопроєкту про олігархів, про зміни до Податкового кодексу, але найголовніше питання – узгодження бюджету на наступний рік. Парламентарії сподіваються, що Кабмін надасть проєкт кошторису без затримок, а ухвалення минеться без нічних засідань. На цю хвилину до Умані на святкування юдейського Нового року Рош Гашана вже прибуло понад 25 тисяч хасидів. Сьогодні з першою зіркою на небі вони зустрічатимуть новий 5782 рік від створення світу. Гуляння триватимуть до завтрашнього вечора. Що зараз відбувається в Умані, Станіслав Кухарчук розкаже. Ось так поліція перевіряє кожен автобус чи машину, які завертають у паломницький квартал. Заходи безпеки посилені. Щоб потрапити на вулицю Пушкіна, де похований юдейський праведник Садик Нахман, треба пройти щонайменше 3 блокпости. Проводимо поверхневу перевірку, щоб не було заборонених речей, наркотиків, зброї, вибухівки, щоб не було ніяких провокацій. До Умані вже прибули понад 25 тисяч хасидів з усіх країн світу. За легендою, наступний рік буде вдалим, якщо його зустріти на могилі пророка. Святкування триватимуть щонайменше 2 дні. За цей час місцеві жителі намагаються підзаробити. Хтось здає в оренду житло, хтось торгує крамом, хтось підвозить паломників.
Всі торгуються. Я називаю більшу, вони зголошують меншу. Тому сходимося посередині. Доки українці працюють, хасиди святкують. Охайністю під час гулянь паломники не вирізняються. Квартал майже потопає в смітті. Та на це віряни особливої уваги не звертають. На Новий рік садик Нахман заповів їм радіти життю. Пити, їсти, співати та танцювати. Рабі Нахман завіщав приїжджати к нему. Тут весело, тут євреї з усього міра весело празднують, вместе сидять, кушають. І вместе кушають, і вместе празднують, потім веселяться вместе, моляться. Та й протиепідемічні заходи для праздникувань – не завада. Маска та антисептики у хасидів радше виняток, аніж правило. Хоча одноразові пов'язки їм видають у всіх синагогах. Щоправда, хворих на ковід серед паломників уже виявили. Сьогодні з появою першої зірки на небі хасиди сядуть за святкові столи і зустрічатимуть 5782 рік від початку створення світу. Ці гуляння триватимуть аж до вечора вівторка. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер. З Умані. Через вибух на цукровому заводі в селищі Грибінки поліція відкрила кримінальне провадження. Розслідуватимуть за статтею порушення вимог законодавства про охорону праці. Рвануло там напередодні по обіді. За попередньою інформацією, причина стала несправність одного з котлів. Унаслідок аварії на підприємстві прорвало трубу. Усього постраждали 5 людей. 3 жінці та 2 чоловікам окропом обпекло ноги. У Грузії загинув український альпініст Петро Борис. Львів'янин підкорив гору Тетнуль завишки майже 5000 метрів у регіоні Верхня Сванетія. Після сходження його знайшли мертвим. Обставини смерті українця розслідують. Майже 21 мільйон гривень зібрали українці на відновлення Миколаївського костелу в Києві. Зокрема, по 1 мільйон гривень переказали кілька найбільших банків та підприємств України. Нагадаю, в п'ятницю ввечері в храмі сталася пожежа. Вогонь повністю знищив унікальний чеський орган і частково пошкодив оздоблення будівлі. За попередньою інформацією, загорілися інженерні мережі, які забезпечують роботу музичного інструменту. На відновлення костелу необхідно кількадесят мільйонів гривень. Приблизно стільки ж коштуватиме і новий орган. Зі скандалу розпочався навчальний рік для студентів Національного авіаційного університету. В мережі з'явилися світлини гуртожитку, в якій заселили майбутніх космонавтів і льотчиків. Кімнати, де живуть студенти, порівняли із СІЗО та декораціями до фільмів жаху. Натомість у самому виші світлини назвали фейком. І навіть запросили журналістів на оглядини. Чия правда, з'ясовувала Анна Філь. Один із найкращих вишів країни – Національний авіаційний університет. Його гуртожитки останніми тижнями наробили чималого галасу у соцмережах. Студенти викладали ось такі відео. Класно. Адміністрація науки світлини спершу назвала фейком. Але після того, як студенти повторно виклали фото з жахіття, в яке їх поселили, зрештою визнали – проблема є. І навіть погодилися запросити журналістів до того самого 11-го гуртожитка. Тут живуть майбутні айтішники. Будівля зовні помітно застаріла, всередині впізнаємо обдерті зеленуваті коридори. Вікторія мешкає тут уже 5 років. По ремонту це найкраще. Тому що в нас і меблі досить нові, а в інших кімнатах гірші. У кімнаті дівчата живуть удвох, ремонтують, що можуть. Наприклад, сантехніку полагодили власним коштом. Це все мінялося, але опять, видите, опять тече все. Виконувач обов'язків директора студмістечка винуватить попередників. Мовляв, колишня адміністрація замість того, щоб ремонтувати гуртожиток, поклала дорогу мармурову підлогу в навчальному корпусі. А ще залишила у спадок такі борги за комунальні послуги, що студмістечку погрожували відключити світло і воду. Студенти платять за проживання 520 гривень на місяць за одне ліжко-місце. Враховуючи комунальні витрати, які подорожчали на 60%, враховуючи заробітну платню, яка збільшилася. Але вартість проживання при цьому вона там не збільшилася. ОМОН пояснюють, протягом 30 років незалежності держава на питання гуртожитків заплющувала очі. Нових майже не побудували. Якщо гуртожиток побудований, наприклад, в 30-х, чи 50-х, чи 60-х роках минулого століття, в повному обсязі, це дуже дорого його привести до сучасних норм.
можливо, навіть дешевше побудувати нові. Нині ж в уряді підготували програму відновлення та розбудови мережі гуртожитків. Планують реконструювати старі і будувати нові. За 3 місяці документ має затвердити Кабмін. Потім кошти на програму закладуть у державний кошторис. Ймовірно, вже на 2023 рік. Про які суми йдеться, ще не порахували. Це дійсно великі гроші. Я думаю, що тут щонайменше декілька мільярдів, найбільше очікувано 15-20 мільярдів, хоча ця система проковтнула б і набагато більше коштів. У планах урядовців позбутися гуртожитків коридорного типу, а в нових – обладнати спортзали і кімнати для відпочинку. Але навіть нинішні першокурсники покращення вже не дочекаються, адже будівництво розраховане до 2026 року. Анна Філь, Василь Сініцин, Богдан Савруцький і Сергій Мясоєдов, телеканал «Інтер». Черговий локдаун в Україні неминучий. Про це заявив головний санітарний лікар країни Ігор Кузін. Він зауважив, нині ситуація із поширенням коронавірусу погіршується у кожному регіоні, тож незабаром країна може перейти із зеленої карантинної зони у жовту із суворішими обмеженнями. Конкретної дати запровадження локдауну посадовець не назвав. Зазначив лише, що станеться це не раніше середини листопада. Попередньої доби в Україні виявили 773 випадки зараження ковідом, найбільше в Києві, в Чернівецькій, Одеській і Тернопільській областях. Ушпитали 635 хворих, 18 пацієнтів померли від ускладнень. Проти коронавірусу напередодні щепили понад 41 тисячу українців. Загалом повністю вакциновані 4 мільйони 200 тисяч людей. 425 тисяч нових заражень ковідом у світі за останню добу. Найбільше в Індії, Великій Британії та США. Померли 6 тисяч хворих. Німеччина перетнула позначку в 4 мільйони інфікованих. Водночас країні вже вдалося повністю імунізувати 60% населення, а це понад 50 мільйонів людей. Міністр охорони здоров'я Німеччини заявив, що до кінця року виділять 100 мільйонів доз вакцин для інших держав. В Амстердамі мітингували проти карантину. У ході взяли участь 50 тисяч людей. Протестувальники тримали плакати «Свободу» та «Геть коронавірусний сертифікат» і виступали проти вакцинації. В Нідерландах уже пом'якшили більшість обмежень, а решту уряд збирається переглянути 19 вересня. А в місті Цетине в Чорногорії сотні людей вийшли на протест проти інтронізації митрополита Сербської православної церкви. Щоб завадити церемонії, спорудили барикади на під'їздах до міста, скандували «Це не Сербія» та «Хай живе Чорногорія». У правоохоронців жбурляли каміння та петарди, ті у відповідь застосували сльозогінний газ. Внаслідок сутичок травмовані 20 поліцейських. Таліби розігнали жіночу акцію протесту в Кабулі. Десятки жінок намагалися пройти до президентського палацу, вимагаючи від Талібану поважати їхні права. Бойовики застосували сльозогінний газ, електрошокери, а деякі просто били протестувальниць. Опісля бойовики оголосили про нові правила навчання у вишах. Відтепер жінки відвідуватимуть приватні університети лише в нікабі, головному уборі, що приховує обличчя з вузьким розрізом для очей. Для студенток облаштують окремі аудиторії. Викладати для них зможе тільки жінка або, цитую, «літній чоловік з добрим характером». Папа Римський Франциск закликає світ прийняти біженців з Афганістану. Про це він говорив під час недільного богослужіння в Ватикані. Понтифік зазначив, що молиться за найбільш незахищених жителів країни, де таліби захопили владу. І сподівається, що молоді афганці здобудуть освіту, яка необхідна для розвитку людства. 12 років за ґратами загрожує білоруській опозиціонерці Марії Колесніковій. Сьогодні суд у Мінську має оголосити вирок у її справі. Активістка була однією з лідерок протестного руху проти режиму Лукашенка. Спецслужби намагалися вивезти жінку з країни, але вона порвала на кордоні свій паспорт і опинилася в СІЗО разом з адвокатом Максимом Знаком. Обох звинуватили у закликах до дій, що загрожують нацбезпеці, створенні екстремістського угруповання та у змові з метою захоплення влади. Майже 500 українських зоозахисників прийшли зі своїми улюбленцями на марш за права тварин. Акція відбулася напередодні в різних містах, підтримали її навіть полярники. Як усе було, бачив Кирило Воронко. Захист слабких – справа сильних. Це головне гасло на щорічному всеукраїнському марші за права тварин. З 500 учасників акції зібралися в парку Шевченка, аби привернути увагу до захисту звірів. Вимагають покласти край жорстокості та вберегти тварин від знущань.
Дуже багато хто вважає, що вже цирки з тваринами заборонені, але насправді це не так. Законопроект ще не прийнято. На розгляді зараз є кілька законопроєктів, які вже дуже довго там лежать, але їх не розглядають, не приймають. В тому числі це законопроєкти, які стосуються заборони цирків з тваринами, закриття хутрових ферм, а також закриття притравочних станцій. Зоозахисниця Ольга вперше на заході і не сама. Нещодавно свою нову подругу Берту врятувала в метро. Собака сама мандрувала підземкою і коли намагалися піднятися ескалатором, поранила лапу. Ми, власне, кинулися до неї, повезли до ветеринарки. Ми намагалися знайти господарів, але ось ми, власне, шукали-шукали. Було там більше 400 репостів. Ніхто за нею так і не повернувся. Ми припускаємо, що її могли викинути заводчики, тому що в неї є, ну, в неї є клеймо, номер. Більшість зоозахисників на марш прийшла зі своїми улюбленцями. Окрім гуманного ставлення, закликають не купувати породистих тварин, а брати в притулках. Я теж беру з собою, тому що я хочу закликати людей брати собак саме з притулків, бо їх там дуже багато, вони страждають, насправді вони найкращі собаки. І вони варті того, щоб їх забирати звідти і створювати з ними сім'ю. Одночасно марш відбувся в 30 містах країни. До акції долучилися також науковці на станції Академік Вернадський, що в Антарктиді. Ми зранку отримали фотографії на фоні снігу і попрошу зазначити, що науковці там стоять не в хутрі, вони стоять в звичайному одязі. Власне, ця подія, вона призвана розповісти людям про проблеми, які є з тваринами, тому що ми живемо в інформаційному шумі і дуже багато чого не помічаємо. Зоозахисники пройшли центром столиці від парку Шевченка до Верховної Ради. Це вже четверта акція за права тварин. Організатори та активісти щиро переконані, що Україна – це гуманна країна, тож влада підтримає їхні ініціативи. Кирило Воронко, новини телеканалу Інтер. До 64 зросла кількість жертв урагану Айда. Найбільше загиблих у Нью-Джерсі та Нью-Йорку. Негода принесла за собою зливи, повені та суви ґрунту. Сотні людей опинилися в пастці у власних автомобілях і домівках. Нагадаю, Айда вирувала на півдні США тиждень тому. Ураган потрощив будівлі, повиривав дерева та порвав лінії електропередач. Упродовж тижня без світла залишилось близько мільйона домоволодінь. Євросоюз вимагає звільнити з-під варти президента Гвінеї. Брюссель засуджує заколот у цій африканській країні. Напередодні військові оголосили про арешт президента і розпуск парламенту і уряду. Заяву оприлюднили на державному телебаченні. У президентській резиденції в столиці Конакрі було чути стрілянину. Місцевим жителям наказали не виходити з дому. Вулиці столиці патрулюють солдати. Через пандемію вже другий рік поспіль скасовують відомий фестиваль «Сан-Фермін» у Памплоні. Йдеться про біг з биками, оспіваний Ернестом Гемінгвеєм у романі «І сонце сходить». За словами організаторів, проведенню не сприяла епідемситуація в регіоні. Там, де рівень захворюваності нижчий, фестиваль проводять, але з певними обмеженнями. Докладніше – Катерина Кравець. Ось так в умовах пандемії коронавірусу відбувається підготовка до бігу з биками в містечку Віласека де ла Сагра за 65 кілометрів від Мадрида. Ухочі посидіти на трибунах або ж узяти участь у самому дійстві мають завчасно придбати квитки в інтернеті, адже їхня кількість обмежена. На вході ви показуєте роздрукований квиток з QR-кодом, а вам видають відповідний браслет – глядача або учасника забігу, за яким вас можна ідентифікувати. Через пандемію спостерігати за бігом биків щодня можуть не більше, ніж 1300 глядачів, а стати учасниками – до 900 охочих. Триватиме фестиваль цілий тиждень. Ми дуже щасливі, що нарешті можемо долучитися до забігу, щоб надолужити час, згаяний на карантині. Це все було дуже непросто. Спочатку я переживала, як це буде, щоб знову все не закінчилося спалахом захворюваності. А поки що бачу, що тут усі дотримуються правил, тож думаю, що зрештою все буде гаразд. Під час першого забігу з биками ніхто не постраждав. Втім, дехто з учасників каже, вимушена ковідна перерва таки вдалася в знаки. Ми не бігали 2 роки поспіль, тож відчувається, що ноги не дуже встигають за мозком. Проте все одно добре, що дозволили провести фестиваль. Я радий, що знову можу взяти у ньому участь. Сподіваюсь, нашу фестивальну естафету підхоплять інші села. Не тільки в нашому регіоні, а й по всій країні.
Після забігу на биків чекає корида. Останні роки дедалі більше іспанців не схвалює шоу, яке закінчується вбивством тварин. Згідно з торішніми опитуваннями, кількість людей, які вимагають заборонити кориду в Іспанії, уже сягнула 47%. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». В Австралії після нападу акули помер серфінгіст. Хижачка відкусила йому руку. Відпочивальники на пляжі намагалися надати хлопцю першу допомогу, потім його рятувала медбригада. Однак усі зусилля виявилися марними. Хлопець помер від втрати крові. Найближчі пляжі закрили на 2 доби. Польща надала притулок ще одній спортсменці з Білорусі. Гуманітарну візу отримала Ольга Сафронова. Вона мала представляти Білорусь на Олімпіаді в Токіо в кінному спорті. Проте в останній момент дівчину виключили зі складу делегації, мовляв, в одного з її коней виявили сліди допінгу. Тоді Сафронова критично висловилася на адресу Федерації спорту Білорусі та Олександра Лукашенка. А вже згодом Ольгу внесли до так званого списку ворогів народу. У цьому переліку вже понад 40 білоруських спортсменів, зокрема й атлетка Христина Тимановська, яка теж виїхала до Польщі. У Токіо відбулася церемонія закриття паралімпійських ігор, напрочуть вдалих для українських атлетів. За 12 днів змагань вони здобули 98 нагород. Із них 24 золотих, 47 срібних і 27 бронзових. Україна посіла 6-те місце за кількістю золота і 5-те за кількістю медалей загалом. А наш плавець Максим Крипак став найтитулованішим спортсменом паралімпіади. Він виборов 7 медалей, 5 із них золоті. Українське кіно цими вихідними презентували в столиці Євросоюзу. В Брюсселі відбувся щорічний міжнародний кінофестиваль, на якому показали стрічки з програми «Українська весна». Які саме вітчизняні картини побачили європейці та як відреагувала публіка – дивімося далі. Історії про війну на Донбасі та життя після неї. Кінофестиваль «Українська весна» у Брюсселі цьогоріч міг би називатися «Українська війна». Так, це дуже складна тема, але ці три фільми зроблені дійсно дуже цікавими режисерами, як новими, так і тими, хто вже відбувся. Відкрився фестиваль стрічкою Наталі Ворожбит «Погані дороги». 5 новел про війну від сценаристки кіборгів та спіймати Кайдаша. Справили на брюссельських глядачів особливе враження. Фільм надзвичайно потужний. Ну, ти дивишся, ніби як дійсно спостерігаєш за реальними подіями, аж моторошно стає. Дуже сподобалось, це було дуже реалістично, тож часом це було навіть мороз по шкірі. Я не можу сказати, як мій чоловік, що мені дуже сподобалося, тому що це дуже важко. Представили європейській публіці також драму-антиутопію «Атлантида» від Валентина Васяновича. У фільмі показано Україну через рік після завершення конфлікту на Донбасі – у 2025-му. Через війну ви отримали зовсім непридатну для життя територію. Серед представлених стрічок – номери Олега Сенцова. Він написав сценарій, проте зйомками керував дистанційно – з російської в'язниці. Цей фільм – екранізована п'єса, у якій порядкові номери живуть під владою диктатора – нуля. Ну йому ж треба поїсти. Йому не належить їсти. Організовувати українські кінопокази у мистецькому центрі «Базар» почали у 2015-му. Звернути увагу на митців з Києва Брюссель змусив Євромайдан. І відтоді якість таких картин щороку підвищується, зауважую тут. Українське кіно все частіше змінюється у співпраці з Францією, Бельгією та іншими країнами. Це допомагає їм потрапити на більші фестивалі. Цього року, наприклад, ви маєте 3 українські фільми на Венеційському кінофестивалі. Це вражає. Через Венеційський фестиваль автори стрічок цьогоріч не приїхали на український тиждень до Брюсселя, бо представляли нові фільми у Венеції, які саме брюссельські глядачі сподіваються переглянути уже наступного року. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Нєвадомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Зустріч двох епох. Ілон Маск влаштував екскурсію своєю компанією SpaceX для внука та правнука Сергія Корольова. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив Національний музей космонавтики. Андрій та Павло – нащадки видатного житомирянина, який очолював ракетну програму Радянського Союзу, запустив перший штучний супутник Землі і керував першим польотом людини у космос. І поки що у мене все. Як розвиватиметься події понеділка, ми вам розкажемо уже о 17:40. До зустрічі на «Інтері». We'll be right back.